Надходить все нова інформація про наслідки потужного удару по військових аеродромах окупантів біля Луганська і Бердянська. Голова Луганської військової адміністрації Артем Лисогор повідомив, що загалом на двох ворожих летовищах знищили 9 гелікоптерів різних модифікацій, спеціальну техніку, пускову установку російської ППО і склад боєприпасів, який продовжував детонувати аж до 11 години ранку. Крім того, точними ударами пошкодили злітні смуги аеродромів, вбили десятки окупантів. Тіла до самого вечора діставали з-під завалів. Знищені російські вертольоти Мі-24, Мі-28 та К-52 активно використовувалися росіянами на Луганщині під час обстрілів прифронтових міст і сіл. Постраждав також Луганський авіаційний ремонтний завод, на якому, як хизувалися росіяни, останнім часом наростили виробництво на 20%. Що ж, сьогодні на честь цього окупанти могли довго слухати святковий салют, жартують тепер у Луганську. Тим часом ця подія важлива ще з однієї причини. Все більше свідчень того, що під час цього удару по ворогу була вперше використана високоточна американська ракета система «Атакамс», яку США могли таємно передати Україні і яку українське керівництво вже давно просять в американців. Про це, наприклад, спочатку волали російські пропагандисти, а потім з посиланням на неназване джерело заявило кілька авторитетних американських видань.